Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Відзавтра на вимушені канікули підуть учні Шепетівки. Через збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ карантин оголосили у 9 школах райцентру. Навчання триватиме лише у спеціалізованій школі-інтернаті. Про це повідомила головний спеціаліст управління освіти Шепетівської міської ради Людмила Басатюк. Тимчасово не працюватимуть і позашкільні заклади міста. Карантин триватиме, допоки рівень захворюваності не знизиться. Виробничі відходи горіли на території столярного цеху. Пожежа сталася сьогодні вранці у селі Карпівці Хмельницького району. Полум'ям охопила територію площею 20 квадратних метрів. Причину пожежі встановлюють. Пожежу було ліквідовано та не допущено перекидання на суміжні приміщення. На місці пожежі загиблих та травмованих не виявлено. Пляму площею майже 250 квадратних метрів виявили на річці Хомора інспектори Державної екологічної інспекції краю. Це сталося у селищі Понінка за 100 метрів від гідротехнічної споруди на вулиці Перемоги. Як повідомила завідувачка сектору взаємодії з громадськістю та ЗМІ Держекоінспекції Наталія Сологуб, для встановлення причин забруднення були відібрані проби поверхневих вод. І вже сьогодні екологи разом з поліціянтами проведуть позапланові перевірки ймовірних забруднювачів. Про результати перевірок повідомимо додатково. Майбутні водії та кермувальники з досвідом отримали наліпки «Надійний водій» на автомобілі від хмельницьких патрульних. Кольорові стікери вручили громадянам, які складали теоретичний екзамен з правил дорожнього руху на категорію «С», а також водіям з досвідом, котрі сьогодні звернулися до регіонального сервісного центру для реєстрації автівки, коментує речник управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк. Сьогодні ми вирішили долучити до цієї акції водіїв, які намагаються здати на права категорії С та вже мають права категорії Б. Тобто вони підвищують свою кваліфікацію та ми подивимося, чи мають вони порушення. Сувеніри та обереги, виготовлені власноруч, а також теплі речі передали бійцям добровольчого українського корпусу «Правий сектор» учні Ружечнянського навчально-виховного комплексу. Як це відбувалося, бачила наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Найбільше цінне, що може бути, це передача звідси. Це шоколадка, це банка згущенки, це все, що можна, це все, чого немає, вірніше, на війні, і там теплі шкарпетки, сухі. Тобто елементарні речі, які тут здаються елементарними, там є в найбільшій цінності того, що там немає цього. І коли ти приходиш з поля, там після двох діб розвідки, це найцінніше, що може бути деколи в житті. Так говорить про дарунки школярів доброволець Іван Мирний. Його побратим Олександр Попов додає. Діти збирали продукти, теплі речі. Воно також є дійсно необхідним, тому що це розходник, який дуже швидко потрібно поповнювати. Це не перша допомога, яку зібрали учні Ружечнянського навчально-виховного комплексу в зону антитерористичної операції. Заступник директора Олена Лазаревич каже, щоразу охочих долучитися до благодійної акції більшає. Два рази на рік ми влаштовуємо в себе в школі таку акцію від кожного учня до кожного солдата. І ви знаєте, всі діти залюбки долучаються, всі батьки. На допомогу бійцям школярі плетуть маскувальні сітки, каже директор Ірина Миничук. Діти готують не тільки отакі подарунки. Ми плели цілу велику сітку, прикрашали її і робили її білою, для того, щоб можна було захиститися під час бою. Зробили величезну і передали її ще в минулому році. А в цьому році діти готували і шкарпетки, і теплі шапки, і рушники, і все передавали таке, що необхідно. Це підтримує бойовий дух солдат, який є так важливий на фронті. Активно долучилися до цієї акції і вихованці двох професійно-технічних училищ області, каже волонтерка Тетяна Баско. Вони чують слова вдячності від бійців і передають листи, передають листівки, передають те, що вони роблять. Хлопці завжди хочуть домашнього, смачного і, звичайно, хочуть найперше, найголовніше – це відчувати про те, що вони нам потрібні, а ми їм потрібні і що ми разом – сила. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. На персональну виставку київської дизайнерки та ілюстраторки Ганни Ткач запрошують у Шепетівському музеї імені Миколи Островського.
В експозиції, яка має назву «Галактика фантазій», зібрано понад 80 робіт мисткині. До слова, вона родом з Шепетівки. Відкриття заплановане на 15-ту годину у четвер, 15 лютого. Як розповіла телефоном кураторка виставки Марія Юзлова, для творчості Ганни Ткач притаманне поєднання етнічних мотивів і футуризму. Роботи будуть, більшість з них графічні, виконані кольоровими олівцями і лайнером, а також дуже багато буде робіт, представлених комп'ютерною графікою. Ще 6 моделей одягу, 3 моделі з колекції «Гуцульська рапсодія» і 3 моделі будуть представлені з колекції «Кіберпанк». Ось такі цікаві будуть у нас мотиви, будемо все це приєднувати, якось намагатися дітей більше спрямовувати, не тільки дітей, а молодь Шепетівщини, щоб вони саме познайомилися з такими роботами, де поєднані етнічні мотиви та футуризм. Саме вона полюбляє працювати в такому напрямку. Напрямку непростому, разом з тим і цікавому для сучасної молоді. За словами Марії Юзлової, музейники пропонуватимуть невеликим групам відвідувачів виставки і майстер-класи з виготовлення одягу. Будемо намагатися з підручних матеріалів створювати одяг. Це може бути кольоровий папір, будь-яка гофрирована бумага, там якісь нитки або тканина, навіть і целофанові пакети. Тобто використовувати такі на перший погляд речі, які вже не потрібні і не можуть бути вживані. Але ми будемо намагатися з них створити щось таке цікаве, сучасне. Будемо креативно дітьми вчитися думати, якось так, щоб об'ємні такі в нас виходили моделі. 28 пар одружилися у Хмельницькому сьогодні в День закоханих. 10 з них вирішили оформити шлюб за добу. А рекорд наймасовішої реєстрації шлюбу на одній локації нині планують встановити у Кам'янці-Подільському. Як повідомив заступник Кам'янець-Подільського міського голови Вадим Савчук, дійство відбуватиметься на площі Старий Ринок. Там одночасно одружуватимуться 25 пар. До Кам'янця-Подільського вирушила й наша знімальна група. Подробиці ми розповімо у вечірніх випусках новин. І це остання новина випуску. Ми продовжуємо слідкувати за подіями області, тож залишайтеся з нами.